Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Сніговий полон. Рятувальники допомогли медпрацівникам доправити хворого чоловіка до лікарні. Жити безпечно. Для юних сумчан провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Про це та інше докладніше. Чергова трагедія на пожежі. У конотопі у вогні власного будинку загинув молодий хлопець. Як було встановлено, саме він повідомив про загоряння оселі на лінію 101. Проте з часом його телефон вже виявився вимкненим. Вогонь охопив покрівлю будинку та швидко поширювався. Рятувальники провели розвідку у задимленій оселі, проте нікого всередині не виявили. Те, що хлопця немає серед людей, що зібралися біля місця пожежі, помітила його мати, якій перед цим син по телефону повідомив про пожежу. Коли полум'я приборкали, на горищі знайшли обгоріле тіло. На місці працювала слідчо-оперативна група. Загиблим виявився 28-річний син господарки будинку. За попередніми висновками, ймовірно, чоловік самотужки намагався загасити вогонь. Припустима причина загоряння – недолік у конструкції димаря печі. Найцінніше, що є у нас – це життя. А тому в будь-якій ситуації треба, перш за все, оцінювати ризики. Якщо вони загрожують життю, треба негайно залишити небезпечну зону. А вже приборкання пожежі чи іншої надзвичайної ситуації – довірити професіоналам. У Глухові вогнеборці запобігли масштабній пожежі ресторану-бару. Із людей ніхто не постраждав. Інформація про загоряння на вулиці Спаській надійшла о пів на 11-ту годину до міської пожежно-рятувальної частини. На гасіння направили черговий караул у складі двох відділень. Як було встановлено, вогонь спалахнув на цокольному поверсі у приміщенні котельні ресторану. Через сильне задимлення вогнеборці працювали у захисних апаратах. Внаслідок події, на щастя, ніхто не постраждав, оскільки як відвідувачі закладу, а так і його обслуговуючий персонал швидко покинули будівлю до прибуття рятувальників. Силами 11 чоловік особового складу рятувальники локалізували загоряння та запобігли подальшому поширенню вогню, а через деякий час повністю приборкали вогонь. За попередніми висновками фахівців, причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. З цієї причини сталася пожежа у Рамнах, де ввечері загорілася господарча споруда. Тому вкотре застерігаємо, обігріваючи помешкання, подбайте про те, щоб це тепло було безпечним. О пів на 17-ту годину ромацькі рятувальники були викликані на другий провулок Олексіїнка. Як було встановлено, власник протопив піч у споруді і на деякий час відлучився з господарства у справах. Коли він повернувся, побачив дим, що йшов з дверей та вікон. Силами двох відділень вогнеборці запобігли перекиданню вогню безпосередньо на житловий будинок та швидко приборкали пожежу. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі, за попередніми висновками фахівців, призвело до загоряння. Як свідчить статистика, взимку це є причиною більшості пожеж. Тому вкотре наголошуємо, обігріваючи оселю, слідкуйте за станом печей та димоходів. Не забувайте чистити сажу. Не складайте поблизу та не сушіть на печі горючі предмети. У жодному разі не розпалюйте вогонь бензином, іншими легкозаймистими рідинами та не залишайте обігрівальні прилади без нагляду. У конотопі неподалік залізничного вокзалу загорівся сарай. Виникла загроза для розташованого поруч багатоквартирного будинку. Силами 8 чоловік вогнеборці небезпеку відвернули. Оскільки господарча споруда була дерев'яна, вогонь дуже швидко поширився та перекинувся на гараж. Як було встановлено, сарай був занедбаний, тому усередині у значній кількості накопичилось сміття, що збільшувало пожежне навантаження. Для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння від найближчого пожежного гідранту вогнеборці проклали 30-метрову магістральну лінію. Силами 8 чоловік на двох автоцистернах загоряння вдалося локалізувати та запобігти подальшому поширенню вогню, що вже загрожувало багатоквартирному будинку. Використавши близько 16 тонн води, пожежу приборкали. Припустима причина – необережність з вогнем невстановленої особи. Цьогорічної зими погодні примхи вже багато разів ускладнювали оперативним службам виконання їх завдань.
та Куравнах на засніжену ділянку дороги потрапила швидка, що доправляла 82-річного чоловіка до лікарні. Цієї зими роменські рятувальники вже неодноразово витягали зі снігових заметів спецтранспорт працівників екстреної медичної допомоги. Поступив виклик на 4-й переулок Лозівської до хворого, який був знайдений соцпрацівником без свідомості. Ми прибули на виклик, надали допомогу хворому, але коли ми намагалися виїхати з цього провулку, наша машина УАЗ забуксувала. Ми зв'язалися з пожежною частиною, з рятувальниками. Вони оперативно приїхали до нас. О 16 годині 21 хвилині на телефонну лінію 101 надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги бригаді швидкої, яка намагалась доправити до лікарні літнього чоловіка з погіршенням стану здоров'я. При прибутті на місце виклику ми встановили, що медичний автомобіль застряг на засніженій ділянці дороги. Також ускладнював ситуацію крутий підйом у даній місцевості. Незважаючи на всі обставини, які ускладнювали буксирування, рятувальникам разом з медпрацівниками вдалося доправити автомобіль швидкої до безпечної ділянки шляху. Звідти він вже вирушив своїм ходом. Спільними зусиллями разом з медпрацівниками ми виштовхнули їх автомобіль до ділянки, де вже можливо було підчепити швидку пожежною автоцистерною на буксир. Проте навіть і там нам довелось лопатами розчищати шлях вже для нашого автомобіля. Завдяки їх діям пацієнт, котрий в цей час знаходився у машині під крапельницею, і роботі всього їхнього колективу, наша машина була визволена з снігового полону. Хворий доставлений в центральну районну лікарню. За попереднім діагнозом гостре порушення мозкового кровообігу, 82-річного чоловіка госпіталізували до лікарні. Після проведення медпрацівниками необхідних заходів стан літнього громадянина покращився. Навіть ось у мене на ногті от полоси, це означає то, що чоловік болить цією болезнью. І мені зробилося плохо, спасибі, що доставили, і я чувствую себе хорошо, і все, врачі показали допомогу, внимання вділяють, У поточному році через обмороження та переохолодження постраждали 39 жителів області. Одна людина загинула. Лікарі наголошують, взимку треба правильно підбирати одяг, а під час морозів обмежити перебування на вулиці. Також нагадуємо, що в області діють пункти обігріву. Лікарі застерігають, не можна вдягати тісний одяг та взуття. Необхідно захищати відкриті ділянки шкіри. У період сильних морозів треба утриматися від виходу на вулицю без необхідності, а також від поїздок за межі населених пунктів. Особливо слід берегтися хворим на судинні захворювання та цукровий діабет. Не вживати алкоголь, що може призвести лише до швидкого замерзання. Пораження холодом можуть виникнути не тільки при отрицательній мінусовій температурі. Ми наблюдаємо відмороження. Это самое при температуре плюсовой, при наличии влажности или влажной обуви, или влажного воздуха и ветра. Первые признаки отморожения – это появление пузырей на конечностях. Это могут быть боли или нарушение чувствительности в обмороженных конечностях. Значит, эти пузыри, начиная от белесой жидкости, желтоватой, сірозний, можуть бути до красної. Красна жидкість в пузирях – це дуже вже опасне явлення. Не слід зігрівати постраждалі кінцівки на батареї або гарячою чи теплою водою. Перепади температури лише можуть погіршити негативні наслідки обмороження. Тут важливо постепенне, медленне отогрівання обмерзших частей. Це можуть бути рукавички, навіть в домашніх условиях, це тепла одежда, шерстяні носки, дати тепле питьо і залізти, допустим, під тепле одеяло. Хорошо покормить такого чоловіка, обмерзшого. Ушкоджені кінцівки необхідно обмотати стерильним бинтом або серветками та негайно звернутися за кваліфікованою допомогою до лікаря-хірурга. Зволікання у таких випадках може лише нашкодити постраждалому. На Сумщині для надання допомоги громадянам під час морозів, особливо незахищеним верствам населення, діють пункти обігріву. Розташовані вони переважно в лікарнях та закладах соціальної сфери. Тут люди можуть зігрітися, випити гарячого чаю. З переліком місць їх розташування можна ознайомитись на сайті обласного управління державної
Державної служби України з надзвичайних ситуацій в розділі «Актуальні». 52 житті забрала водяна стихія на Сумщині у 2018 році. Як свідчить статистика, переважна більшість трагедій припадає на купальний сезон. Проте взимку також зростає ризик трагічних випадків, оскільки люди забувають про підступність криги, рибалки виходять на тонкий лід, а діти пустують на водоймах. Отже, вкотре наголошуємо – будьте обережні та дотримуйтесь вимог безпеки. Слід пам'ятати, що міцна крига утворюється лише за умов тривалої морозної погоди. Безпечним вважається лід зеленуватого відтінку товщиною не менше 7 см для однієї людини та 15 см для групи осіб. Треба пам'ятати, що у різних місцях водойм товщина льоду може бути різною. Так, вона послаблена у гирлах та притоках річок. Не можна виходити на кригу поблизу гідротехнічних споруд, водозаборів, стічних водпідприємств. Також небезпечні місця поблизу кущів, очерету і там, де водорості вмерзли у лід. Обминайте ділянки, покриті товстим прошарком снігу. Там крига завжди тонша. Коли лід сформувався вже, коли реально його товщина більше 10 см, потрібно все-таки бути предельно осторожним. Опять-таки, выходя на ледовую поверхность. Потому как там, где находятся водовороты, там, где находится течение, вот, присутствует течение, здесь промывы. Поэтому по льду оно должно видно быть. Это темные места, которым реально вообще подходить нежелательно, вообще запрещено. Потому что там тонкая поверхность. Если она у берега будет порядка 30-40 сантиметров, то там ее практически может вообще не быть. Там какие-то миллиметры. Поэтому предельно осторожно. Передвигаясь по ледовой поверхности, нужно перед собой прощупывать поверхность льда. То есть по самому звуку уже будет слышно. Если оно пробивается, значит пробивается. Если нет, значит можно дальше передвигаться. Но опять-таки, предельно аккуратно, предельно осторожно. Естественно, детей вообще не подпускать сейчас к ледовым поверхностям. Это все очень манит, это очень красиво, но тем не менее нельзя этого допускать. У жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударами ноги. Якщо він почав тріщати, потрібно не поспішаючи і не відриваючи підошв від поверхні, повернутися на те місце, звідки ви прийшли. Особливо суворого дотримання правил поведінки вимагає підлідна риболовля. Не можна пробивати поруч багато лунок та збиратися групами на одному місці. Також не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Просьба для любителей подльодного лова, щоб у кожного в своєму рибацькому ящику знаходилась така неід'ємлема частина снаряження, як вірьовка, кусок вірьовки, яких-то 15-20 метрів, щоб вірьовки було, щоб можна було бросити, подати тому чоловіку, який, не дай Бог, буде терпіти бедствие на льодовій поверхності. Є такі так називаємо самоспасалки. Вірьовочка, зараз ми вам покажемо, на шиї крепиться і на верхній частині одежди. Заканчиваются деревянными ручками. Эти два приспособления должно быть тоже соединено в одну общую цепь веревкой. Эта веревка должна быть закреплена у рыбака на верхней части одежды. Только чтобы она, если проваливается человек, чтобы она самостоятельно не слетела. В руки берется, вот, и этими заостренными стержнями упирается в лед, и тем самым можно закріплятися і вилазять, як на когтях. У періоди ж відлих та нестійких погодних умов треба взагалі утримуватись від виходів на кригу водойм, яка стає вкрай небезпечною. Взимку збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Несправні печі, саморобні електрообігрівачі та порушення вимог безпеки призводять до загорянь, що мають трагічні наслідки. Щоб запобігти таким випадкам та підвищити обізнаність громадян щодо поведінки у надзвичайних ситуаціях, на території області рятувальники проводять широкомасштабну роз'яснювальну роботу. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не перекалюйте печі та слідкуйте за електроприладами, застерігали працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій жителів Королевця, присем'я Конотопського району, Орлівки Ямпільського району та Бацманів, Малих Бубнів і Перекопівки Роменського району. Взимку збільшується кількість нещасних випадків на водоймах. Тому, щоб запобігти трагедіям, у Конотопському районі та Ромнах рятувальники застерегли про дотримання вимог безпеки місцевих рибалок, які входять до основної групи ризику. Які бувають вогнегасники та як правильно їх застосовувати під час пожежі, дізнались учні 6-ї Лебединської школи. Є у вас такий вогнегасник, як на ньому указано, маркування вуглекислоти. Витягайте, як сказав ваш колега, пломбу, чеку.
Перевертайте мені задню. Якщо у вас буде порошковий, його можете спросити. Для чого потрібно стряхувати порошковий? Хто знає? Порошок присідає, для того, щоб він краще приходить, потрібно його спросити. Це велике слово, його стряхувати не треба. Ви просто берете, зажимаєте на відстані 1,5-2 метри, направляєте до очагряду на язики плані випадку. Потрібно саме чага, те, що горить. Також рятувальники ознайомили старшокласників із правилами поведінки на водоймах взимку. Переконатися в тому, що товщина льоду відповідає мінімальним вимогам. Які це вимоги? Хто як вважає? Скільки повинно? 7 см. Правильно. Бажано більше 10 см для того, щоб була товщина льоду. Як побачите це? Ви побачите, якщо рибалки поряд якісь рибалять, лунка, візуально можна звернути увагу, яка є товщина. Правильно? А семенівські школярі Липоводолинського району дізнались про порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. На Роменщині про страшні наслідки пустощів з вогнем дізнавались учні Миколаївського, Рібківського та Коржівського навчально-виховних комплексів. У Сумах правилам безпеки навчались діти, які потрапили у складні життєві ситуації. Працівники обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності разом з активістами руху «Школа безпеки» та волонтерами провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Учасниками акції стали вихованці Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей області. Серед них і 3-річні малюки, і 17-річні майбутні випускники. Дана акція стало можливою завдяки консолідації зусиль навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, волонтерів Сумського медичного університету та волонтерів школи безпеки. Я вважаю, що діти, які були присутні, отримали масу емоцій і задоволення, тому що кожна дитина власноруч змогла відчути себе в майбутньому лікарем або рятувальником. Розпочалась акція казковою виставою, яку для товаришів та гостей підготували вихованці центру. А рятувальники розповіли дітям, як поводитись при пожежі та ознайомили з правилами застосування вогнегасників. Мені подобалося, що нам розказували про пожежу, як можна захиститися від пожежі. Мені дуже сподобалася казка, як там дівчинки були на вулиці, появився огонь. Як вони визивали 101? Як евакуювати із приміщення людей, щоб не було ніяких трагедій. Була в ролі спасателя. Мені це дуже сподобалося, дуже дякую. Активісти руху «Школа безпеки», студенти медичного інституту Сумського державного університету продемонстрували присутнім методи надання першої необхідної допомоги постраждалим у різних життєвих ситуаціях. Мене звати Влада, це Макс і це Антон. Ми належимо до організації, яка хоче зробити так, щоб діти були обізнані, як надавати першу допомогу при, наприклад, травмі грудної клітки, або скільки потрібно робити нажать при серцево-легеневій реанімації і так далі, щоб вони знали, як надавати цю допомогу. Інформація, яку ми даємо дітям, вона допоможе їм правильно реагувати в екстрених ситуаціях і швидко прийняти рішення. Я дуже хочу поступити на повара і, наприклад, як готують будь-яку страву, можна порізатися, і це дуже пригодиться нам, медицинська допомога. Мені сподобалося, як нас носилка там піднімала, мені сподобалось, як ми там гулялися, костюми одягали, як нам розказували все. Вихованці центру активно долучились до навчальних вправ. Діти змогли приміряти одяг та захисне спорядження рятувальників і поринути у відповідну атмосферу. Не залишились поза увагою і їхні педагоги, з якими представники навчально-методичного центру цивільного захисту провели спеціальне заняття з надання необхідної допомоги на випадок, якщо дитині раптом стало зле.
Враження у мене дуже позитивні, діти отримали дуже багато інформації, як діяти при аварійних ситуаціях, при пожежах, при задимленні, як надавати першу медичну допомогу. І це дуже важливим є, що вони отримали цю інформацію саме від професіоналів, і ми, як педагоги, як психологи, теж підвищили свій професійний рівень на пізнанні безпеки життєдіяльності. Хочу подякувати всім людям, які знайшли час, приїхали до нашого центру і поділилися з нами такою дуже дорогою, цікавою інформацією. Дякую. Такі акції вкрай корисні для дітей, оскільки у будь-якому місці може статися надзвичайна подія. І тому кожна людина повинна знати елементарні правила для того, щоб зберегти своє життя і вміти допомогти іншим. Завітайте до нас іще! Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.